Жителі провулку Широкого розповідають, про дорогу мріють ще з кінця 90-х. Відколи написали перший лист до представників влади, змінилося безліч голів адміністрації в їх районі. Кожен щось обіцяв, а віз і нині там. В міжсезоння дорога на їх вулиці перетворюється на непролазні 600 метрів багнюки. Сергій з дружиною тут новоселе. Коли влітку минулого року в'їжджали до нового будинку, навіть не уявляли, чому попередні власники так поспішали позбавитись нерухомого майна. Цю зиму ми пережили дуже тяжко, тому що вода зі всієї вулиці тече тут і збирається біля нашого дому. Тут були траншеї по колено, могла проїхати тільки грузова машина, яка мусор вивозить. І все. Щоб можна було виходити з будинку, Сергій купив 32 тони щебеню і найняв трактор. Дорогу засипали. На це чоловік витратив 12 тисяч гривень із власної кишені. Однак, каже, цей метод ефективний максимум на рік-два. Якщо дорогу не зроблять, восени провулок знову залє, адже він розташований в низині. Так це не тільки з нашої вулиці, а й вода вся біжить зі всіх прилігаючих вищих вулиць. Тобто воно все-все виходить зі всіх, іменно тому, що ще асфальт закатали там на верхній вулиці і спустили чуть-чуть асфальт сюди. Тому воно все, всі ріки біжуть іменно на нашу вулицю, всі. Практично. Ще одна причина накопичення води – будинок, який невідомі звели на місці, де має бути вихід до сусіднього провулку. Будівля відсутня на плані геокадастру, тому під час прокладки асфальту можуть виникнути суперечності з власниками садиби. Однак закон, запевняють в адміністрації Корабельного району, не на боці порушників. Коли буде ділитися на цю вулицю проєкт, всі ці нюанси, и вот это вы говорите, дом, допустим, забор, который выходит на красную линию, проект, когда будет делаться, ведь сразу же, если его там начнут там изгибать или рисовать, это сразу техническая экспертиза задаст вопросы. Поэтому и будет подниматься вопрос о правильном, законному відведенню участка або незаконному. Понад 20 років поневіряні ось людям пообіцяли реальні зміни. У владних кабінетах побачили прохання жителів провулку і навіть надали офіційну відповідь. В ній йдеться про те, що на будівництво дороги і водовідводу знадобиться проєкт, а ще понад 3 мільйони гривень з міської казни. Ну, тут за счет того, що тут уклон, треба робити відвід води дождєвої. То за счет этого получается намного дороже, чем обычные дороги. Сроков нет, есть условия, дополнительное финансирование. Все. Жителі провулку сподіваються, що процес будівництва дороги прискорять, адже через постійні підтоплення в будинках почав руйнуватися фундамент. Як наслідок, на стінах утворилися тріщини. Олександр Гвозденко каже, питання з ремонтом мають винести на розгляд найближчої бюджетної сесії міськради. Тож надалі все залежатиме від депутатів, які мають проголосувати за виділення коштів на ремонтні роботи. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков для МСН Дайджеста.